вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. За останню добу Україна втратила двох своїх захисників – солдата Олега Жукова і старшого солдата Едуарда Лободу. Про це йдеться у повідомленні президентського офісу. У штабі операції об'єднаних сил нарахували 30 випадків порушення режиму тиші за минулу добу. Від початку нинішньої вже 10 ворожих атак. Із заборонених мінськом калібрів незаконні збройні формування вели вогонь поблизу Золотого 4 і Широкиного. І сьогодні Володимир Зеленський з робочою поїздкою на Донеччині взяв участь у заходах з нагоди 5-ї річниці визволення Слов'янська і Краматорська і представив новопризначеного голову Донецької облдержадміністрації Павла Кириленка. На Одещині учасники міжнародних навчань «Сі-Бріз» провели так звані антисаботаж-тренування, а саме абордаж судна умовного ворога і взяття його під контроль. Активна фаза вишколу почнеться з наступного тижня. Цьогорічною новацією «Сі-Брізу» стане відпрацювання річкового елементу. За легендою, противник намагатиметься заблокувати вихід до моря з Дунаю. Завдання військових – забезпечити супровід цивільних суден. Нагадаю, маневри стартували 1 липня. Вони проходять у північно-західній частині Чорного моря, а також на Суходолі, на території Миколаївської, Херсонської і Одеської областей. У тренуваннях задіяні 3 тисячі військових, 32 військових кораблі і авіація країн НАТО і союзників. Загалом з понад 20 країн. Єдиний спосіб вийти живим з російської тюрми – це обмін. Про це написав український політв'язень Володимир Балух в листі до координатора Кримської правозахисної групи Ольги Скрипник. Передають Крим Реалії. Бранець зазначив, що в колонії його безпідставно 2 місяці тримали у штрафному ізоляторі і не дозволили зустрітися з українським консулом. Саме тому наприкінці червня він вдруге оголосив голодування і буде дотримуватися його до виконання своїх вимог. Нагадаю, в грудні 2016-го в окупованому Криму Володимира Балуха затримали російські силовики. Згодом його засудили за звинуваченням у нібито незаконному зберіганні боєприпасів. Наразі бранець перебуває в виправній колонії міста Торжок Тверської області. Прем'єр пригрозив голові «Нафтогазу» відставкою через судовий позов. Володимир Гройсман закликав членів уряду до наступного засідання Кабміну внести пропозицію про звільнення керівників держпідприємств, які судяться з урядом і не виконують ухвалених ним рішень. А останнім висунув умову до середи відкликати всі свої позови проти держави. Звільнити голову «Нафтогазу» і повернути мільярдні премії його співробітникам, які ті собі виписали, вимагають і в радикальній партії. Субсидії в людей забираєте, щоб зекономити кошти бюджету. Дітей і рідних з хати люди повинні виписувати, щоб виплакати ту субсидію. Борги 200 гривень за комуналку, субсидію забирають. Коболєву мільйони. Порахували премію, яку вони собі виписали, 1,5 мільярда гривень. Це камази з прицепом. Ви коли цей камаз грошей вернете назад в Україну? У держбюджет потрібно закласти кошти на розвиток медичного туризму. Про це сьогодні говорили на конференції щодо перспектив у цій галузі. Лише торік до України на лікування з-за кордону приїхали 65 тисяч іноземців. Нині таких пацієнтів приймають близько 120 вітчизняних клінік. Найпривабливіші напрямки – пластична хірургія, стоматологія, санаторне лікування та реабілітація. Люди хочуть бути здоровими, молодими та красивими. І темпи зростання медичного оздоровчого туризму, вони показують 20% зростання щорічно. Це вчетверо більше, аніж інші види туризму. Якщо брати туристичну індустрію в цілому, то Україна щороку втрачає десятки мільярдів доларів лише тому, що не розвиває дану галузь. Порядкові номери змінити, бюлетені передрукувати. Таке рішення напередодні ухвалив апеляційний адміністративний суд. Відповідне клопотання подала Аграрна партія України. Там наполягають, що ЦВК порушила закон, мовляв, постанова про порядок партії в бюлетені ухвалена всупереч нормам, оскільки в жеребкуванні брали участь не всі політичні партії, залучені до перегонів. Представники ефеміди підтримали скаргу політичної партії, і тепер ЦВК зобов'язана провести нове жеребкування позицій у списках. У Центрвиборчкомі заявили, що оскаржуватимуть це рішення у Верховному суді. Є таке, що видано з порушенням принципу рівності усіх учасників виборчого процесу.
оскільки із місту даної постанови виявляється неоднакове ставлення до суб'єктів, до політичних партій у, під час визначення номеру у виборчому бюлетені під час проведення жеребкування. Відновлення промисловості, зменшення комунальних тарифів і шлях до миру в країні. Про це сьогодні говорили жителі Херсона з лідером партії «Опозиційна платформа за життя». У Херсоні на зустрічі зі співголовою партії «Опозиційна платформа за життя» Юрієм Бойком місцеві жителі скаржились на відсутність нормальних доріг та мостопереходу, нестачу робочих місць та інше. І тариф, да, звісно, що сильно подорожало все, услуги дуже сильно. Люди не в силах. У мене мать пенсіонерка, їй потрібно майже всю пенсію віддати за світ, за газ. На думку Юрія Бойка, комунальні тарифи необхідно зменшити щонайменше вдвічі, а після виборів розпочати роботу щодо справедливого списання комунальних боргів. Коли ми проаналізували, откуда, хто взагалі виноват в тому, що 60 мільярдів гривень сьогодні населення повинно за комунальні услуги, причому більше половини – це за газ. От стало ясно, що це все от ці люди. 80% людей взагалі не могли платити за комуналку. А 20% використовувалися цим. От ми відділимо ці 20%, заставимо їх заплатити. А 80%, які реально не могли платити, от їм ми спишемо. Бентежить учасників зустрічі і ситуація на сході країни. Насамперед відновлення миру. Думка Юрія Бойка незмінна. Необхідні прямі переговори. І ми не просто говоримо, що ми вступимо в ці переговори. Ми вже їх почали. Коли дві тижні тому вступили в прямі переговори з лідерами непризнаних республік, наш председатель політсовета Віктор Медведчук освободил уже 4 пленных оттуда, и мы дальше будем проводить прямые переговоры, потому что нет другого пути. Після спілкування з херсонцями – фотосесія, а закінчив свій візит до Херсона Юрій Бойко відвіданими храму. В Успенському соборі політик помолився за мир в Україні. Юлія Жешко, Леонід Оборін, новини, телеканал «Інтер», Херсонська область. Врятувати річку Росі. З такими гаслами сьогодні зранку жителі Корсуня і довколишніх сіл перекрили дамбу на Стеблівський ГЕС. Уже кілька років саме в цьому місці постійно гине риба. І щоразу заміри води показують низький рівень кисню. Люди впевнені, причиною всьому саме робота електростанції. Вона не дає річці вільно текти, тому вода почне цвісти. З прапорами, пітардами та навіть муляжем гранатомета жителі Корсуня вийшли на імпровізований пікет біля дамби ГЕСу у сусідньому Стеблеві. У такий спосіб люди вирішили привернути увагу до екологічної проблеми річки Рось. Олександр розповідає, що з десяток років тому її прозора вода стрімким потоком текла аж до самісінького Дніпра. Проте орендатори Стеблівської електростанції закрили шлюзи і тепер пускають воду тільки через свої турбіни. Лише двічі на добу. Тут повинен як мінімум 1 куб у секунду скидуватися вода. І таких турбін має бути як мінімум 2. Тобто норма 2,5 куба в секунду. Олександр розповідає про обов'язковий екологічний скид води з ГЕС. Але електростанція цих норм не дотримується. Через те, що вода не насичується киснем. На Росі щороку фіксують масовий мор риби. Стояча вода постійно цвіте. Так побудована ця дамба, що виключно лише така вода потрапляє нам в Корсунське водосховище. Тобто вони вбивають глибинні організми в цьому водосховищі. Наступна ГЕС нижче за течією у самому Корсунь-Шевченківському. За її греблею за морів риби майже ніколи не буває. Тут господарюють ті ж самі власники, що й на Стеблівській станції. Але норм екологічного скиду вже дотримуються. Ось такі дві міні-турбіни щосекунди перекачують по 2,5 кубометри води. Чому цього не забезпечили у Стеблеві, у власників ГЕС нам з'ясувати не вдалося. Директор на зв'язок не вийшов. А от один з його підлеглих наважився прийти і навіть запевнити, що на Стеблівській електростанції все в нормі. Приїжджали люди, міряли. Чим вони оце міряли? Чим оце міряли? А спитайся. Чим спитайся. Не мене ж ти будеш питати. Я тебе питаю. ГЕС бреше. ГЕС не вірить. Віри нема взагалі. Бійки уникнути вдалося від чергового замору риби. Навряд чи, кажуть районні чиновники. Запевняють, вже не раз мовляли керівництво ГЕС відкрити шлюзи у Стеблеві і дати екологічний скид. Та все марно. Якби щит був підірваний, вони би собі поступово, не за день, не за два, не за рік,
за певний час воно б там те русло очищалося, очищалося. Ми кожен рік збираємося, хіба ми раз з ними лаялися. Проте за порушення норм екологічного скиду води підприємство і досі не отримало жодних штрафів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. На російському Кузбасі у примусові відпустки відправили близько 2000 шахтарів. Зупинку роботи шахт у Кемерівській області російське керівництво пояснює різким падінням експортних цін на вугілля і водночас здорожчанням його транспортування. І ще два вугільні підприємства в регіоні на межі зупинки, тож без роботи можуть залишитися ще 3000 людей. За словами шахтарів, до таких дій вдаються вперше за 13 років. Ескадрони смерті Мадуро за півтора року знищили майже 7000 венесуельців, які чинили спротив владі. Про це заявила комісар ООН з прав людини Мішель Бачелет, назвавши цифри приголомшливими. ООН закликала венесуельську владу припинити порушення політичних, громадянських і соціально-економічних прав громадян. За оцінками ООН, з країни виїхали 4 мільйони венесуельців. Два роки тому Венесуела оголосила дефолт, слідом за яким прокотилася хвиля переслідувань за політичні переконання. В адміністрації Мадуро доповідь Бачелет поки що ніяк не коментують. Тим часом лідер опозиції у Венесуелі заявив про готовність вести переговори з чинним президентом Ніколасом Мадуром. Як заявив Хуан Гуайдо в ефірі телеканалу «Франс-24», головне – знайти вихід з кризи і знизити напруження в країні. А ще провести нові президентські вибори за участі міжнародних спостерігачів. Поки що опозиція має намір боротися з чинним режимом, звичними інструментами, демонстраціями та дипломатичним тиском. Поблизу узбережжя Тунісу затонув човен з мігрантами. За попередніми даними, на борту перебували щонайменше 86 осіб. Коли судно тонуло, це помітили туніські рибалки і поквапилися на допомогу. Однак витягти з води вдалося лише 4 людей. Один з врятованих – біженець з Кот-д'Івуару, пізніше помер у лікарні. Решту тих, хто перебував на човні, розшукують. У Каліфорнії рахують збитки після найпотужнішого за чверть століття землетрусу. Підземний поштовх магнітудою 6,4 зафіксували на півдні штату, за 200 кілометрів від Лос-Анджелеса. Після цього було кілька слабших автошоків. На щастя, загиблих немає. Однак стихія нашкодила господарствам і підприємствам. У земній корі утворилися тріщини, будівлі пошкоджені, у крамницях з полиць сипалися товари. І про інші події у світі далі в нашому огляді. Принцесу-втікачку до суду. Емір Дубаю і прем'єр-міністр Об'єднаних Арабських Еміратів за сумісництвом подав до лондонського суду на одну зі своїх дружин. 45-річна принцеса Хая Аль-Хусейн, зведена сестра короля Йорданії, разом з двома дітьми втекла від свого чоловіка, прихопивши 40 мільйонів доларів. За даними преси, жінка хвилювалася за свою безпеку, а організувати втечу їй допоміг німецький дипломат. Випускниця Оксфорда, принцеса Хая була 6-ю дружиною Мохаммеда ібн Рашида Аль-Мактума. Його позов стосується опіки над дітьми. Суд розглядатиме справу наприкінці липня. Соцмережі не вщухають через темношкіру русалоньку Арієль. Компанія Дісней готує фільм-ремейк класичного мультфільму. На роль головної героїні білошкірої русалки з рудим волоссям відібрали темношкіру R&B-співачку Гелі Бейлі. Інтернет-користувачі обурилися невідповідністю образу. Однак режисер стрічки Роб Маршал заявив, що в Бейлі є всі необхідні риси – душевність, юність, невинність та глибина. До того ж у неї чудові вокальні дані. У 80 життя тільки починається. Саме в такому віці професію манекениці освоїла літня пані з Польщі. Колишня акторка Гелена Норович уже 4 роки успішно розвивається в модельному бізнесі. Відпрацьовує фотосесії та виходить на подіуми. А ще стала музою для популярного в Польщі дизайнерського дуету. Жінка запевняє, що нова професія подарувала їй друге життя. Пані Норович щаслива надихати своїм прикладом інших людей, вірити у себе та втілювати мрії. Всесвітній конкурс стригалів овець стартував у Франції. Понад 300 учасників із 34 країн показують своє вміння зрізати овечу вовну. Щодня до кінця вихідних судді визначатимуть переможців у різних категоріях, оцінюючи швидкість, якість і спосіб стрижки. У стартовий день найкращим у стрижці ножницями став дворазовий чемпіон з Південної Африки.
У США з розмахом і нищівною критикою президента відзначили День Незалежності. Цього року адміністрація Трампа розпорядилася влаштувати військовий парад усупереч зауваженням щодо надмірних витрат і політизації свята. У меморіалі Лінкольна очільник Білого Дому, попри зливу, виступив перед натовпом з промовою, що, на думку критиків, більше скидалося на передвиборчий мітинг. Єдиний елемент святкування Дня Незалежності США лишився незмінним. Увечері небо над Вашингтоном вибухнуло сотнями яскравих вогнів. Суперечливий лот продали на аукціоні Крістіс у Лондоні. За 6 мільйонів доларів з молотка пішла кварцитова голова молодого фараона Тутанхамона. Проти виступав Єгипет. Там, кажуть, у 70-х скульптуру викрали з храму в Карнаці. Вона опинилася у приватній колекції на території Європи, тому має повернутися до Єгипту. У Крістіс запевняють, що мають усі необхідні документи. Вік цієї скульптури понад 3 тисячі років. Крістіс грає за умовами легального і прозорого ринку. Ми ніколи не виставимо на торги сумнівний лот. Перед продажем ми проводимо ретельні дослідження і відкрито їх публікуємо. Війна за тишу точиться у французьких провінціях. Містяни, які приїздять відпочивати в села, дедалі частіше скаржаться до суду на цілком природні для глибинки звуки – кукурікання півня чи гавкіт собак. Що у відповідь придумав один винахідливий сільський голова? Дивіться далі. Отак звучить культурна спадщина французького села. І вона під загрозою, вважає голова невеликого селища Гаджак, що на південному заході країни. Чоловік наполягає, що мукання корів, кукурікання півнів і калатання дзвона повинні отримати державний захист. Річ у тім, що дедалі більше містян, котрі приїздять відпочити в село, подають на місцевих до суду через набридливі звуки. Це ганьба, що селяни мусять іти до суду через тих, хто сюди приїздить. Ми радо приймемо людей з міста, якщо вони поважатимуть наше життя таким, яким воно є. Ми більше нічого не просимо. Коли я їжджу до міста, то хіба вимагаю прибрати світлофори чи машини? В одній справі власники дачного будинку на острові Олерон притягнули селянку до суду через те, що її голосистий півник Моріс надто гучно співав. Зрештою, це символ Франції. Якщо ми так шануємо півня із собору Паризької Богоматері, то повинні дозволити і нашим півням співати, коли їм хочеться. Я не прошу нічого надзвичайного, хіба що бути розважливими. Обурення в приїжджих викликають навіть місцеві дзвони. Було таке, що наші гості спершу скаржилися на півня, потім на дзвін в обідню пору. Їм доводилося вирішувати, чи хочуть вони таки пожити в селі. Врешті вони тут надовго не затрималися. Коли сільському голові набридло відбиватися від забаганок примхливих містян, він вилив своє невдоволення у відкритому листі до уряду. Офіційно просимо визнати національною спадщиною кукурікання півня, звуки церковного дзвона, крики віслюків, гавкіт собак, мукання корів, щоб від сьогодні ніхто не зміг поскаржитися на них до суду. Думку сільського голови підтримують французи з різних куточків країни. Адже останнім часом скарги вибагливих містян на сільську романтику почастішали. 2016 року сімейна пара на південному заході Франції мусила засипати свій ставок через жаб, які гучно кумкали. А торік на південному сході країни відпочивальники з міста вимагали втихомирити цвіркунів. Сільський голова Гаджака сподівається, що втручання влади зупинить це урбаністичне неподобство. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Південні залізниці сьогодні 150 років. За цей час змінилася не лише кількість потягів та їхня швидкість. Пасажири стали значно вимогливішими, тож залізничники намагаються не відставати. Обіцяють закупити нові електропоїзди в Дніпрі та Запоріжжі. Півтора століття тому сюди, на Харківський вокзал, прибув перший потяг. Нині «Укрзалізниця» – це велика транспортна артерія, яка сполучає всю країну. В общем, нравится. Ну, может быть и лучше, может быть чище. Намного. Ну, в общем, добраться куди треба, є можливості, це вже добре. Для зручності пасажирів «Укрзалізниця» розширює географію перевезень, щоб з України можна було легко дістатися до європейських міст. Недавно оголосили, що запустили поїзд з Франківська до Болгарії. Голова правління «Укрзалізниці» каже, вперше за останні 6 років немає дефіциту вантажних вагонів та рухомого складу. Підготувалися й до збільшення кількості пасажирів у літній час. Ми в чудовому місті Харкові з нагоди дуже такої суттєвої і символічної дати. 150 років з заснування Південної залізниці.
На кінець року в «Укрзалізниці» планують закупити нові електрички в Дніпрі та Запоріжжі. Дійсно, нам вдалося цього року, ви знаєте, з березня місяця підняти розмір вантажного тарифу на 14,2%. Кошти, котрі отримуються від індексації тарифу, акумулюються на спеціальному інвестиційному рахунку і направляються на вкладання в інфраструктуру та втягове рухомий склад. І вже на період відпусток «Укрзалізниця» запустила 30 додаткових поїздів на південь. Артем Антоненко, Світлана Шикера, Леонід Аборін. Новини, телеканал «Інтер», Харків. У Києві з'явилася перша смарт-вулиця. Ділянку завдовжки майже 200 метрів реконструювали за кошти приватного інвестора і обладнали технологічними штучками. Автори ідеї кажуть, що врахували всі потреби сучасного жителя столиці. В цьому переконалась Ольга Клюєва. Вулиця майбутнього з'явилась посеред символів минулого. Сучасний житловий комплекс в оточенні мікрорайону занедбаних хрущівок. Але ця ділянка вулиці Солютної – справжній еталон технологічності та екологічності. Інновації тут в прямому сенсі на кожному кроці. Розумні лавочки. Наприклад, якщо вам потрібно підзарядити свій смартфон, це лавочки, які обладнані сонячними панелями і дають можливість підзарядити, наприклад, свій телефон або смартфон. Задача про побудову цієї вулиці була зробити її комфортною, зробити її безпечною та зробити певним еталоном для розповсюдження цього досвіду на решту вулиць у нашому місті. Екологічний сухий фонтан, велодоріжки, зарядка для електромобілів і особлива гордість у цей датчик вимірювання якості повітря. Показує содержання кислорода, пилі, хімікатів, всіх цих речей. До реалізації проєкту залучили іноземні та українські стартапи. Зокрема, підзарядження телефонів від сонячних панелей розробили вітчизняні винахідники. Контролюють безпеку на вулиці 12 камер, які розпізнають обличчя та номери машин. Також встановлена кнопка екстреного виклику, яка увімкне сирену та з'єднає з поліцією. Місцеві мешканці вважають, що від нападу вандалів дива вулиця захищена. Я не думаю, що це велика проблема, тому що вандали є у будь-якому місці, у будь-якій країні. Ця еталонна ділянка обійшлася інвесторам у півмільйона гривень. Керівництво міста обіцяє, що згодом такі розумні вулиці з'являться і в інших районах столиці. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». І на цю годину у нас все. Гарного вам вечора і на все добре.